Спека не завада. У місті активно готуються до опалювального сезону. Оплата за енергоносії та комунальні послуги, підготовка інженерних комунікацій, теплових мереж і житлового фонду до холодів. Такі питання розглянули сьогодні учасники засідання міського штабу з проведення опалювального сезону. Питання залишаються все ті ж самі. По-перше, це заборгованість населення та деяких закладів державного та обласного бюджету перед підприємствами теплогенеруючими. Це наша Криворізька теплоцентраль, державне підприємство та комунальне підприємство Криворізькі тепломережі. Також це відпрацювання управителями питання кровель, покрівель. Так як на даний час є деякі підприємства, які, на жаль, на даний час вже у нас початок липня фактично, але вони ще не дійшли до 50% виконання своїх же виробничих планів. Тобто це два питання, які будуть йти попереду всього, ну а потім вже питання і благоустрою, питання благоустрою як прибудинкових територій, так і взагалі міста, парків, скверів, питання по роботі з місцями розташування контейнерних майданчиків, ну і, звичайно ж, це підготовка фактично ще систем центрального опалення будинків, як будинків, так і систем опалення об'єктів соцкультпобуту до зимнього періоду.